9 санітарних автомобілів екстреної швидкої медичної допомоги Volkswagen Crafter, з них 4 реанімобілі типу С та 5-го типу Б за кошти Міністерства охорони здоров'я та 10 за гроші НСЗУ. Марки Citroen Jumper типу С 19 автівок поповнили парк машин медицини Закарпаття. На станції в нас 8 автомобілів Мукачево і 8 автомобілів по району. Раніше ламались кожного дня автомобілі. Ну, старі газелі, УАЗи, вони просто не витримували. Ті автомобілі зараз нові не ламаються. Заміна планова паливно-мастильних матеріалів і все. Випадків таких зараз не буває, щоб машина не могла доїхати до пацієнта. Великі переваги, якщо взяти квітень 2020 року, то тільки могло б приснитися, що буде скільки нових автомобілів. Я працював на «Газелі», потім на «Сітроені», ну і на даний час на «Сітроені» працюю. Машини маневрені, нові, машина нова, вона скоріше доїде до хворого, скоріше можна зробити госпіталізацію, якісно надати допомогу, обладнання гарне. Епоха УАЗиків та «Газелей» у Закарпатті завершена. Почалася ера сучасної мобільної медицини, резюмував очільник екстреної медичної допомоги краю Фома Біленець. Каже, вчасно, швидко і якісно надати медичну допомогу кожному закарпатцю – така мета стоїть наразі, а мобільність – у допомогу медикам. Кожен пункт в нашій області отримує нові автомобілі, карети швидкої медичної допомоги, які відповідають всім сучасним нормам і вимогам часу. І вони на рівні європейських стандартів. Ми ставили перед собою мету повного 100% оновлення автопарку, що нам і вдалося. В народі його проіменували як реанімобіль. Це обладнання, яке здатне повністю надати екстрену медичну допомогу саме важким хворим і транспортувати або госпіталізувати будь-який інший заклад вищого рівня. 10 хвилин – час для прибуття бригади екстреної медичної допомоги у місті з моменту звернення у Закарпатті. Становить майже 50%. У сільській місцевості до 20 хвилин – це 73%. Щоправда, водії скаржаться, на дорогах часто не пропускають швидку з маячками та сиреною, а час для мешканців – на вагу людського життя. Категорія – це машин, це реанімобілі, які фактично, які вже нам можна надавати спеціалізовану допомогу. Ми бачили це і ШВЛ, і цей портативний дефібрилятор, і кардіомонітори, і кисень. Тобто це більш таки сучасне, яке спеціалізовано, тобто лікарське надання допомоги. Ці машини поверх 2 мільйонів. Санітарний транспорт категорії Б або типу Б, він дешевший, в межах 1 700 1 800 вартує. На автомобілі категорії С отримують лікар. Бригади. На сьогодні у нас 104 бригади, які надають медичну допомогу, і з них 33 – це лікарські бригади. Нові автівки роз'їхалися у райони краю. 6 – у Тячівську СЮМД, у села Терново, Лопухово, Нереснися, Чумальове і селище Буштино. 3 – у Мукачівську СМД, а саме, власне, у Мукачево, Таракошино і Нижній Коропець. 2 – у Виноградівському, села Велика Копання і Чорнотисово. Решта реанімобілів поїхали у Іршавську, Рахівську, Ужгородську СЮМД, Ужгородську підстанцію, а також у пункти постійного базування бригад у селах Минай, Тур'я-Ремета, Ростока та Центр. Цього року у планах ще закупити швидкі для Закарпаття.